Молдаванин намагався вивезти до Росії книги і диски. У пункті пропуску «Хутір Михайлівський» прикордонники знайшли у таборі 9 пакунків друкованої продукції і 3 коробки з комп'ютерними носіями. У тому ж поїзді «Москва-Кишинів» провідник намагався вивезти 5 мішків м'ясної продукції вагою 300 кілограмів. Всі знахідки вилучили. На правопорушників склали адміністративні матеріали.